О 10 ранку понеділка площа імені Леніна у Сніжному замайорила червоними стягами. Сюди на зустріч з першим секретарем Комуністичної партії України Петром Симоненком зібралася міська громада. Також близько 2000 учасників мітингу приїхали до Сніжного з усіх міст сходу Донецької області. Макіївка привезла сюди 6 великих автобусів, повністю з людей. Ну, це в пределах більше 200 чоловік. Це і бувші студенти, які мають диплом. Не можуть отримати роботу. Це і строїтелі, це і шахтери, і, в общем, представники всіх практичних професій. Повернемо Україну народу. Під таким гаслом Комуністична партія України розпочала передвиборчу боротьбу. Ми поставили задачу вернути страну робочому, вернути страну селянину. Іменно робочий чоловік, він ведь творець, він создає, производит, он сегодня кормит, обувает и одевает народ Украины. Именно к нему за 20 лет потеряли всякий интерес, кроме того, что используют их для своего обогащения представители олигархического капитала. О нашей программе партии. В чем ее сегодня смысл? Мы поставили задачу решить таким образом. Вернуть сегодня народовластие, отстранив олигархов от власти. Второе. Через народовластие сегодня сформировать правительство народного доверия и уже правительством народного доверия сформировать народный бюджет. Вот эти три составляющие положены в основу решения нашей предвыборной программы. Зі сцени лідер комуністів говорив про проблеми, що хвилюють кожного українця, особливо незахищені верстви населення. Ми живемо в дуже страшне время. Бідний народ, бідні бабушки, їм не за що навіть купити булку хліба. Що ж творять ці правителі? Що вони творять? Неужели ми не можемо сравнити то время і теперішнє? Люди, пробудіться, сравніть. Все, що було у прошлому, все вернеться. Неправильно і правильно зробили лозунг. Страну вернуть народу, тільки народу. Да здравствує Совєтський Союз! Ура! Націоналізація підприємств, безкоштовна медицина, доступна освіта, гідна зарплатня і пенсія, зниження комунальних тарифів та відродження Донбасу і вугледобувних підприємств – такі основні завдання ставлять перед собою комуністи. Ми вважаємо, що вугільна отрасль – це базова отрасль, енергетична незалежність нашої країни. К сожалению, ми в своє время продали всі скважини газу і нефті, і тепер, що осталось у нас, на що ми можемо ще влиять, это уголь, к сожалению, который тоже пытаются олигархи прибрать к рукам. То есть все, что связано с улучшением жизни простых граждан, это все наша предвиборна програма. На підтримку українських колег прибули до Донбасу російські комуністи. Депутат Державної Думи Російської Федерації від партії комуністів Микола Коломойцев вручив Петру Симоненко прапор перемоги, з яким в 1943 році визволяли Донецьку область. Наприкінці мітингу лідер українських комуністів закликав присутніх прийти на голосування і зробити правильний вибір. От тому я звертаюся до вас, отці і матері. 12 мільйонів вас сьогодні. Ваше только объединение даст победу нашему народу.